У Тернополі очікують подорожчання нерухомості. У минулому році в доларовому еквіваленті ціни на вторинному ринку впали на 20%. В цьому році ситуація змінилася. Головною причиною спеціаліст з нерухомості Юрій Монсович називає збільшення цін на будівельні матеріали. До прикладу, залізобетонні конструкції. Арматура подорожчала на 7-10%, бетон – на 5-6%. Підвищення тарифів на перевезення залізницею спровокує подорожчання інших будматеріалів. Платити більше доведеться і за цеглу. Вже цього року вона подорожчала на 10% для кінцевого споживача. Це подорожчання одразу відчули як будівельні фірми, так і звичайні покупці, яким відтепер доведеться купувати житло за більшою ціною. Є і інші причини. У зв'язку з тим, що зараз йде війна в Україні, політична, економічна нестабільність, коливання курсу і також інші фактори. Подорожчання цін на будівельні матеріали, збільшення також мінімального розміру заробітної плати – це також є фактори, які повлияли на підвищення цін на ринку нерухомості. Ця проблема торкнулася не лише будівельних фірм, але й покупців. Згідно з проєктом Державного бюджету України, чергове підвищення мінімальної заробітної плати відбудеться вже у 2018 році. Саме це і послужило, щоб ціна на будівельному ринку збільшилась. Нерухомість в Україні буде зростати, ну це не минуче через те, що я впевнений, Україна буде розвиватися і буде, можливо, відновлюватися іпотечне кредитування. Цінові тенденції на ринку будівельних матеріалів не тішать. Тернополянам, які хочуть купити квартиру в новобудовах, фахівці радять не гаяти часу. Зовсім скоро ціни на омріяне житло зростуть.